Приїхав наступний гурт. І знову якийсь такий сюзернацький маски, сюзернацька якась така масина інтересна. Зараз вони нам представляти, зараз їм бачимо, звідки з'явилася на... Яка наша популярна Васьківецька громада, Васьківецька наша Малавка? Мексика була, це теж десь середня Азія. О, Боже! О, Аллах! О, Аллах! О, Аллах! Ви дивіться, що вони говорять, які ви традиційно витримали свою посаду до старту. І тому вони представляють свою, хочете зуміти музику, будь ласка, попросіть. І так вони хочуть сказати два слова. Ми приїхали аж самої Турції. Хочу вам показати, як у нас у народі живу. Бо васьківецькі козаки написали нам письмо. І ми приїхали у Васьківці на Маланку. Ми хочемо, щоб вам показати наших жінок, яких ми заберемо з Васьківці, бо васьківецькі козаки нам вітали жінок. І ви хотіли показати наших жінок, ви добре просили. Отже, гості наші з Туреччини, як ви зрозуміли, із назви там пише султани, але знову ж таки, як були гості з Сомбреро, так є васьківецькі султани. Отже, вони захищають все свого костюма і своїх масок. Вони щось дуже цікаво нам затанцюють, якщо можна музику, будь ласка. Подивіться, у нас гарно танцюють, і всі прийшли. Ви зверніть увагу, наскільки наша Маланка вже стає поширеною і різношерстною. Були самі хлопці, тепер з'явилися ще й дівчата за нас. А гарно танцюють, правда? А хто мені є, я не признався, бо я їх знаю. Я надіюся, половина на цьому зібранні теж знає цих людей. Якщо ви чуєте музику, то музика наша Васьківецька Маланка. Це мелодія нашої хореві, ойська, сільська, ще правда не Бога. Я просив би хлопців на ноги дівчат не дивитися. Бо все заказано, тут все заказано. Але все рівно, приємно. Як говорять наші росіяни, приємно, приємно плазу, плазу приємно. Згадайте минулий рік, хіба в нас були танці на сцені? Не було. А цього року вже, дивіться, люди готуються спеціально. І тому ми дуже раді, що наші колективи вже приходять підготовлені до нашого конкурсу. Зверніть увагу на костюми. Це ж усе чесна парча, чесне золото. Тут... Вони знову Аллаху стоїмо, хоч вони танцюють Васьківецьку Маланку, але слова Аллаха не забувають. Ми молодці, так має бути, кожен народ і служити. А це вже пішла Васьківська Кайка. Колись наша слава через все на сам танцю приїхав у Польщі на конкурс. І коли ми перші танцювали такий танець Маланка, то наш шановний, непривершений, незмінний директор Збігнєв Ковальський каже, я теж хочу участвувати в цьому танці. І що ви думаєте? Ми його передягнули, він танцював разом з нами. Він став парубком нашим буковинським маски, що ми так не були. Бачите, тут не просто колектив, не просто костюм, тут не просто маска, тут є ще й захист своєї маски. Дивіться, вони нас хочуть присісти. Хоч вони старенькі, вже не можуть. Все рівно не танцюють. Вона все рівно забирає подякувати своєму раку.
наші набутки, це наше це золоте надбання, яке ми змогли зберегти в нашому місті Васьківця. А сцена стає все менше і менше. Ви бачите, що на сцені вже появляється і посторонні десятої екіпки. Ну, підтримуємо їх. Але я не чую, що ви були обласки в цьому колективі. Прекрасний, молодіжний колектив. Ви коли сховали свої лиця, ми їх не знаємо, але дівчата ми всіх знаємо. Молодці дівчата, молодці. І хлопці там взагалі не перевершені. А яка найкраща дівчина, хто підскаже? Всі! Всі гарні, правда? Дуже правильно ви підмітили. Ось дивіться, якори, дякую. Дівчата наперед. Хлопці, пішли, ще тут перейдіть. Дайте сюди на бік, бо нічого не видно, люди нічого не бачать. Це що, зараз? Я вам дякую, дівчата, ну скажіть два слова, будь ласка, від себе. Вони не гаді гуляти, не так отестувалися під нами, що тут просто ви можете гуляти. Будь ласка, Оленка не хоче, Настя не вміє, Славиці не може, Оксана Питон буде виступати, Олеся сказала, що скаже мені все вечором. А ну Олеся нам буде зайнята. Ще раз, будь ласка, оплески цьому прекрасному колективу. Цей колектив зібраний теж декілька кутів, називається «Султани». Ми вам дякуємо, ваші оплески на мова.